У Луцьку охорона міської ради не пускала активістів на сесійне засідання, хоч відповідно до закону вони мають проходити туди без перешкод. Про це повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Нагадаємо, що ініціативна група «Дрони замість бруківки» та громадська організація «Семиярусна гора» прийшли на сесію міської ради, аби вимагати від чинної влади більше коштів виділяти на армію та провести відкритий архітектурний конкурс із реставрації гостинного двору Прайзлерів. Під стінами ради активісти стояли з 8:30 ранку, проте в сесійну залу охорона міськради відмовилася пропускати учасників громадської організації і учасників ініціативної групи. Аргументували це тим, що не отримували дозволу від міського голови. «Я не отримував дозволу пускати, я просто пєшка», – каже охоронець. «З мене нічого не вийшло. Я тут пішки. Врешті небайдужу громадськість і представників ініціативної групи та громадської організації таки пропустили, і вони змогли потрапити на сесійне засідання.